Редакція 9 каналу готує більш детальний матеріал про будівництво автомагістралі. Дивіться у наступних випусках новин. А зараз до інших тем. Літо набирає обертів і стає небезпечним. До плюс 38 градусів за Цельсієм можуть піднятися стовпчики термометрів по всій області вже від суботи 4 липня. Опадів синоптики не обіцяють, та й кажуть, що висока температура, відсутність дощів у цей період за останні роки вже стала нормою. Саме зараз розпочинається найспекотніший період літа, і триватиме він, за попередніми даними, до середини серпня. Жарка погода зайшла до нас із південного сходу, з Ірану. Разом із тим, начальник Дніпропетровського регіонального центру із гідрометеорології Василь Гринчак попереджає, до 9 липня слід остерігатися надзвичайного 5-го класу пожежної небезпеки. Так що бережіть себе, бережіть природу і не запалюйте багать там, де не треба, щоб не було у нас пожеж. І даємо температуру на 4, 5, навіть на 6 липня 32-38. Хочу сказати, що такі високі температури дійсно високі для нас. Зона комфорту з 18 до 26 вважається нормальним.